Місто Новгород-Сіверський – саме воно має стати центром одного з чотирьох новоутворених районів. Проєкт розробило Міністерство розвитку громад. Центр адміністративний, економічний, соціальний, він дасть змогу залучити нові інвестиції, він дасть змогу розширити інфраструктуру, він дасть змогу отримати нові робочі місця і він дасть змогу таким чином, в принципі, почати дуже важливе відродження надважливого району в нашій області. 55 кілометрів. У нас тільки по району йде границя, і чим ближче ми будемо знаходитися, це буде на сьогоднішній день один із тих показателів, який на себе бере центр і який буде контролювати за границею. Увійти до нового району мають Новгород-Сіверський, Семенівський, Корюківський, Сновський, Коробський, Сосницький та більша частина Менського району. Якщо рахувати, що Новгород-Сіверський є крайнім містом, крайнім районом до країни, з якою ми воюємо, то взагалі не розуміє, для чого це було зроблено. Якщо почнеться якась військова агресія з боку Росії, з тої сторони перший, хто попаде, Новгород-Сіверський. І якщо там будуть всі керівництва, всі управління, всі департаменти, то хто буде управляти остальним процесом в Мені, в Корюківці, навіть там Сновську? Голова Менської ОТГ хоче, щоб утворили п'ятий – Менський район. На нашу думку, повинні сюди входити Сосниця, Корюківка і Сновськ. З центром у Мені, тоді вона географічніше, зрозуміло, і збалансований бюджет буде. Ну, ми аналізували це все, ми не просто вирішили, давайте так об'єднаємося, а думали за це. Ну, вже якщо і так не вийде, тому Менський район вже до Чернігова. Жителі Менщини до нового поділу області на райони ставляться так. До Чернігівського. Мені було б, ну, я так думаю, розвивався б, може, більше, краще. Як власне скажуть, зроблять, так воно і буде. От нас не залежить. За весь час реформи адміністративно-територіального устрою добросовісно боролися за звання районного центру Корюківка і Мена. І тут наприкінці всього цього випливає Новгород-Сіверський. Олексій подав електронні петиції до президента та Кабміну. Або зробити центр у Мені – це один варіант. Другий варіант – добавити більш районів, залишити Новгород-Сіверський, але зробити і Менський. І якщо вже так ніяк нічого не вийде, то нас тоді хоча б до Чернігівського району. Ми 25 тисяч голосів не наберемо, звичайно, ми не наберемо цих 25 тисяч, але ну, хоча б ми зможемо щось показати, що ну, це, ми не байдужі до цього. Нас, я вважаю, повинні до нас дослухатися. І всі приїжджають сюди, і краще Менський район залишити так, як є. Можливо, навіть Корюківський район приєднати сюди краще. Проти центру району в Новгороді-Сіверському і голова Корюківської ОТГ Ратан Ахмедов. Він порахував, до кордону з Росією Корюківка ще ближча. Новгород-Сіверський, він знаходиться взагалі на самому краю цього майбутнього району, відповідно, в зоні доступності тієї, що має бути, він ну, не відповідає по доступності взагалі. А Корюківка, згідно того плану і згідно вимог методичних рекомендацій по створенню районів, знаходиться найбільше в центрі і логістично відповідає, в першу чергу логістично відповідає по зоні доступності 60 кілометрів, але окрім того, ми інституційно найбільш здатні, тому що в нас найбільш молоде місто з усіх тих, які є в Північному районі. І Корюківська громада – єдина громада в області, яка, єдина громада Північного району, яка є бездотаційною, навпаки, ми реверсні, тобто багатші. При виборі Новгорода-Сіверського районним центром перш за все зважали на критерії безпеки, розповів голова підкомітету Верховної Ради з питань адміністративно-територіального устрою Віталій Безгін. Бо от та відстань, як і дійсно, він там в куті району знаходиться і логістично точно не найбільш вдалий. Але враховуючи те, що на північній частині області від кордону безпосередньо з країною агресора, там ледь живі села і селища, де фактично взагалі немає жодного форпосту української державної влади, було ухвалено непросте з точки зору, можливо, усвідомлення представниками Корюківки рішення, яка точно логістично розташована краще, але рішення порозмістити центр державної влади якомога ближче до кордону з агресором. Ми проводимо децентралізацію і всі послуги, всі повноваження і ресурси передаються в громади. З сьогоднішніх районів передаються в громади.
Тому в нас залишаються фактично райони для організації системи виконавчої влади. Завтра Кабмін прийматиме остаточне рішення і затвердить проєкт районування. Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на Суспільному.